Можна і зажбурляти префлоп самому, просто можна опенлім зіграти. Але я думаю, що тут якась частота опенпуша мене є. Це, до речі, дуже сильно виглядає. От чесно скажу, сподіваюся, там не тузи, все інше мене не бентежить. Але виглядає як тузи. Ну, типу, ну що, може такі кулі. О, це не тузи, це не тузи. Ну, це вже добре. 48. Ну, це від... Вийшло. Бочек зіграти. Ех, хотілося б збільшити пот просто. Ага. Ну, виходить, що мені вистачить, як вийти зараз на кого проти двох дев'яток. Розумієте? В них кожного по дев'ятці, а в мене на перемогу проти двох десь 40%. Ну, клас. Бачите? 38, в них по 30, в мене 38. Окей. Я був попереду. Прикольно, в них стрейт нацеле, а я маю 38%. Клас. Окей. That's gonna be like really bad for me. Okay, Cole, what can I do? Like... See? So one time he bluffs and I won! So I'm good. I'm so proud. Yes! В тебе є всі вулиці. О, яка жесть! Жесть, він стуз валет просто відбив. Ви бачите це? І валет прийшов! О! Оце просто жесть. This guy is so sweet. So kind. Дякую, Мартін. Дякую від душі тобі. Від всіх моїх підписників та глядачів, Мартін. Ми тобі дякуємо за 2500 доларів. Ти гарний хлоп. З сетом позаду. 38% в нього на фопі. У мене стрейт і стрейт флаш дро. Треся, от тут був стрейт флаш, якби він каре зловив, то ми би джекпот отримав. That's insane, really. Like... Oh no, come on. And now someone has this fucking flush. For sure, like, for 100%. Квадс! Бай-бай! Ну, часто буде ВВ 10. Во-во-во-во! Во! Во! Що це було? Воу, чати, що це було? Це кол. Вау! В них іще такі руки просто неймовірні. Квін! Ю! Тривай сюди! Дама! Сад! Сади всіх на стіл! 35 штук на стіл! О, 10 сюток тут же, ну, я не зможу скинути, якщо я поставив 800.
Фліп-фліп. Давайте виграємо першу. Вісімка. Є. Ну все, другу можеш вигравати. Все чесно. Fair enough.